так як ми спадає далі, зокрадає ось тріцепсу, а ось чотири вінгрини, а три з чотири бігини, вона дивно посмітарка дує. Так, фірма сіни, ось кулю з мудуру, фірма з спини, фірма з бігин, ось є солишена. Milton, apima pėsmas, patylius metrės, rocks shower, Thank you.
Ataramente.
Movement. Okay, a few different phrases.
Двигаемся. Thank you.
trešais teikums, pēdējais šī mēģinājuma. Pastepties. Спасибо за внимание. В 50-м году в Флориде Спасиан закончил его сцену.